Привіт, друзяки! В мене такий чудовий настрій сьогодні з самого ранку. А вас як? Мені хочеться танцювати польку та співати весь час. Привіт, Жужа. Привіт, Боба. Я зайшов до тебе поцікавитися, який сьогодні день? Сьогодні. Вчора було вчора, а завтра буде завтра. Ще післязавтра є і позавчора. Смішний Буба. А ти що, не знаєш, що є дні тижня? Понеділок, вівторок і так далі? А нащо вони? Ну, як нащо? Щоб знати, коли відпочивати, а коли йти в дитсадок, чи школу, чи дорослим на роботу. Да, це все так серйозно? Ой-ой-ой. Ну, взагалі-то так. І треба обов'язково всім дітям знати дні тижня. А ви, друзяки, знаєте дні тижня? Якщо ні, то ми з Жужею вас навчимо і заспіваємо вам удвох цікаву пісеньку про дні тижня. Давайте, малята, послухаємо. Ей, поїхали, Боба. Понеділок, ділок, ділок, тиждень ми почнемо вміло. Понеділок не лінивий, хто дорослий має діло. Є ще другий день, вівторок, він наступний на повторі. До неділі ще далеко, працювати будем легко. Третій день на середа, посередині вона. Вже 3 дні у нас минули, але ми не маємо сому. Після середи четвер, тут ми підемо на концерт. Ми вже трошки перетомились, на концерті завеселились. 5-5-п'ятниця прийшла, на закінченні вона. Доробити свої справи, в нас не вистачить наснаги. Ось субота вихідний, буде настрій в нас крутий. Погуляємо в дворі, поганяємо м'ячі. Так і тиждень весь минув, і неділю нам здобув. Будем грати і стрибати, торти їсти і співати. Ось така в нас пісенька получила. Ой, як мені сподобалось. І я вивчив всі дні тижня. А ви? Я сподіваюся, що ви, хлопчики та дівчатка, теж вивчили всі дні. А ми зараз з Жужею, як завжди, по черзі повторимо їх. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя. Хлоп'ята, дівчата, приходьте до нас іще, і ми навчимо вас ще чомусь корисному та цікавому. Па-па!